Харкові місцеві активісти намагалися взяти засідання міської ради штурмом, облили зеленкою охоронців Геннадія Кернеса, а одного з депутатів люстрували у сміттєвий бак. Якщо в Україні похолодніше, нас чекають масові віялові відключення електрики, попередив прем'єр Арсеній Яценюк. Це стосується і зони АТО, і окупованого Криму. Бойовики обстрілюють позиції сил АТО з градів, мінометів і гранатометів. На Маріупольському напрямку постійно фіксують безпілотники. У Сполучених Штатах полісмен знов застрелив темношкірого підлітка. Кубинський шпигун повернувся із 16-літнього ув'язнення до вагітної дружини, а компанія Sony випускає такий скандальний фільм про вигаданий замах на Кім Чен Іна. У ефірі новини UBR, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Судний день сьогодні у Харкові. Кілька громадських організацій, закидаючи меру Геннадію Кернесу окупацію влади, вирішили відкрити двері міської ради для харків'ян. Коли сесію не вдалося взяти штурмом, заблокували дорогу, облили зеленкою охоронців Кернеса і одного із депутатів міськради. Той намагався втекти, але його наздогнали і запхали у сміттєвий бак. Денис Квартальнов. Далі про це. Кілька сотень активістів зранку зібралися біля будівлі харківської мерії. Вимога одна – пропустити їх до сесійної зали поспілкуватися з міським головою Геннадієм Кернесом. Адже харків'яни проти голосування за бюджет міста без громадських слухань. Ми намагаємося різними методами попасти. Я знаю, тому що зараз нам передають, що йде голосування, причому постійно за кожен закон, і приймається все зал. Ну, тобто це недопустимо без громадських слухань. Кордон із правоохоронців усі входи до мерії перекрив. Тому активісти вдалися до радикальних заходів. Перекрили вулицю і спробували штурмувати вхід до будівлі. Утім, самі активісти кажуть, ніхто мерії не штурмував. У натовпі провокатори. Это все искусственно создается. И... Да, я вижу. Вот, кстати, здесь вот среди этих людей по ощущению есть просто люди, которые засланы, зная традиції і привички нашого мера, можна ожидати від нього провокацій любих. Однак потрапити на сесію жодному з активістів не вдалося. А ось під їхню гарячу руку депутат міської ради Володимир Скоробогач таки потрапив. Від розлюченого натовпу йому довелося ховатися в аптеці. Втім, здаватися мітингувальники не збиралися. Аптеку оточили, а до входу підвезли сміттєвий бак. Півтори години хованок і депутата, облитого зеленкою і закиданого яйцями, таки виводять на вулицю. Далі все відбувалося вже за знайомим сценарієм. Зараз депутат Скоробогач, якого харків'яни називають протеже міського очільника Кернеса, у лікарні. Також після сутичок під мерією до лікарів звернулися і четверо активістів. Надвечір мітинг завершився, а люди розійшлися. Денис Квартальнов, новини UBR. Якщо в Україні похолодніше є, нас чекають масові віялові відключення електрики, попереджає прем'єр Арсеній Яценюк. Це стосується і зони АТО, і тимчасово окупованих територій Криму. Про що ще йшлося сьогодні на засіданні Кабміну, знає Олена Лоскун. Спочатку тижня міністри на засідання збираються уже вдруге. Напередодні вони подали проект нового бюджету до Верховної Ради. Тепер чекають, коли депутати ухвалять документ. Прем'єр незадоволений учорашньою нищівною критикою парламентарів, зокрема тих, що входять до коаліційних фракцій, і просить головний кошторис таки затвердити. Лідери політичних сил не мають права в сьогоднішніх умовах займатися популізмом і пробувати отримати дешеві політичні дивіденди. Коли мова йде про необхідність змін в країні, міністр соцполітики своєю чергою ще раз запевняє, пересічним українцям прийняття нового бюджету боятися не варто, бо він їхніх кишень не спорожнить. Виплати на дитину залишаться незмінними, допомоги в одиноких матерів теж не відбиратимуть, а мінімальні зарплати та пенсії навіть зростуть. Щоправда, не так скоро, як хотілося б.
В цьому році, ви знаєте, що були заморожені всі рівні і мінімальної заробітної плати, і прожиткового мінімуму, як наслідок мінімальних пенсій. Але ми сьогодні сказали про те, що в цьому державному бюджеті України на 15-й рік, хоч важка економічна ситуація, ми передбачили збільшення з 1 грудня 2015 року підвищення мінімальних заробітних плат і пенсій на 13%. Новації чекають і на чиновників. І з початку 2015-го вони більше не зможуть приховувати свої статки і заповнювати декларації аби як. Бо держава відкриє усі реєстри майна. Тепер кожен зможе дізнатися, хто і чим володіє. Даний порядок, крім антикорупційного ефекту, який фактично дає можливість перевірити, в першу чергу, чиновників щодо достовірності інформації, яку вони вказують в деклараціях, реальному стану їхнього майнового становища, фактично ще дозволить пожвавити інвестклімат. А далі міністр переходить до того, що давно наболіло. Вугілля Україні вкрай не вистачає. Лише протягом останнього місяця теплоелектростанції спалили близько 300 тисяч тонн ресурсу, який мали у запасі. Із Донбасу транспортувати видобути не дають бойовики, а Росія тримає на своєму кордоні близько 1000 вагонів вугілля, хоча за нього офіційний Київ проплатив. Аби хоч якось економити електроенергію, доводиться примусово занурювати у темряву анексований Крим. Сьогодні при свічках його мешканці провели кілька годин. Сьогодні зранку був відключений Кримський півострів, після чого буквально недавно електрику, тобто підключення було повернуте. І ми надіємося, що споживачі в Криму будуть дотримуватись тих лімітів, які були погоджені. Будь-яке перевикористання буде просто обмежуватись. Звикати жити навпомацки, принаймні по кілька годин на добу, мають усі українці, у тому числі і жителі буремного Донбасу. На них також чекають віялові відключення світла. Протягом останніх кількох днів такі обмеження застосовувались. Поки що вони не були на 100% ефективними, але розроблений механізм і також в зоні АТО будуть відключатися у відповідності із графіком аварійних відключень, який застосовується на території України. Замість компенсації Кабмін відправить на схід гуманітарний вантаж, адже кілька попередніх спроб були невдалі. До людей, які живуть на територіях, окупованих бойовиками, допомога так і не надійшла. Сьогодні сформований вантаж з загальною кількістю 326 тонн. І завтра з Харкова в 9 годин ранку буде відправлено 3 колони в напрямку Краматорська, Северодонецька і Павлограда. Гуманітарка призначена передусім для найбільш незахищених. Зокрема, її мають отримати дитячі інтернати та будинки для людей похилого віку. Та чи дозволять бойовики заїхати на Донбас з цим машинам, поки що невідомо. Олена Лоскун, Василь Дендін, новини UBR. Мінфін заклав у бюджет наступного року ціну за російський газ у 345 доларів за 1000 кубів. Мовляв, це на сьогодні середній показник. Але не виключено, що ця цифра буде мінятися. У Мінську тривають переговори щодо миру на Донбасі. Учасники незмінні – представники України, ОБСЄ, Росії і самозвані лідери самопроголошених ДНР та ЛНР. Україну, як і раніше, представляє другий її президент Леонід Кучма. Від Росії посол в Україні Михайло Зурабов. Напередодні СБУ підтвердила, участь у переговорах братиме і проросійський політик, кум Володимира Путіна Віктор Медведчук. Далі цитую. СБУ дійшла висновку про доцільність нестандартних заходів для звільнення полонених до Різдва. Кінець цитати. Після цієї ще одна зустріч у Мінську запланована на п'ятницю. У зоні АТО бойовики обстрілюють позиції українських військових із мінометів, гранатометів і артилерії. Вночі поблизу Гірського відкрили вогонь з градів. На Маріупольському напрямку постійно фіксують безпілотники. Протягом останньої доби їх було 12, повідомляє РНБО. Далі остання інформація із зони бойових дій. На 14-й день дії режиму тиші у зоні АТО все більше обстрілів. За останню добу бойовики 25 разів атакували позиції українських військових. Під прицілом знову Донецьке Литовище, населені пункти навколо нього, Луганський та Маріупольський напрямки. Зокрема, знову почали використовувати гради. Реактивні снаряди спрямували у бік Гірського, що на Луганщині. Вибухами зруйновані 3 житлові будинки. Найбільш кричущий факт – це обстріл бойовиками блокпосту Національної гвардії з установок реактивного залпу вогню «Град» на перехресті доріг Золоте-Оріхове-Гірське.
Традиційно напружені ділянки – це Донецький аеропорт, селище Піски, місто Дебальцево та станиця Луганська. Загиблих за минулу добу немає, двоє військових отримали поранення. У районі станиці Луганської одна людина загинула, одна поранена унаслідок підривання на гранаті. Правоохоронці з'ясовують обставини цього інциденту, кажуть у місцевій облдержадміністрації. Також небезпечною у селищі Жовте. Тут бойовики замінували цілі поля навколо нього. Ми закликаємо місцеве населення бути обережними, пильними і не намагатися розміновувати це місто самостійно та обов'язково попередити про цю небезпеку дітей. За можливістю прохання позначити небезпечні місця, де будуть виявлені міни, та звернутися до військових фахівців. За околицями Маріуполя продовжують стежити безпілотники. Чотири апарати зафіксували поблизу Сартани. Ще від учора позиції військових, які боронять місто, почали обстрілювати. Сьогодні в 8:00 произошел обстріл позиції сил АТО, які розположені в северно-восточному направлінні від Маріуполя. Обстріл велся на протязі 17 минут. Он был с большого расстояния, из минометов, гранатометов и стрелкового вооружения. Во всех случаях никто не пострадал. Ответный огонь не открывался. Силами АТО повністю соблюдається режим тишини. Ще два російських безпілотники прикордонники помітили над Талаківкою. Тим часом до Донецька стягують свої сили російські найманці. Про це повідомляє керівник штабу інформаційний спротив Дмитро Тимчук. Каже, сотня російських контрактників переодяглися у форму так званої ДНР. Цю інформацію підтвердили у штабі АТО, однак точної кількості військових назвати не в змозі. Також у мережі з'явилася інформація про загибель роти російських десантників. Начебто вони зазнали поразки під Донецьким аеропортом. Йдеться про 16 загиблих та 30 поранених. Наразі цю інформацію перевіряють у штабі антитерористичної операції. У розшук оголосили проросійського політика з Одеси Ігоря Маркова. У жовтні 2013-го його затримали після вручення повідомлення про хуліганство у 2007-му. Йдеться про напад на українських націоналістів, які протестували проти встановлення пам'ятника в Одесі Катерині ІІ. Але Приморський райсуд Одеси відпустив Маркова на свободу. Нагадаю, саме Марков супроводжував російського актора Михайла Пореченкова в окупований терористами Донецьк. Хто прослуховує МВС? Шпигунські засоби. У кабінеті заступника очільника МВС Сергія Чеботаря встановила іноземна розвідка або СБУ, або недоброзичливці із рідного відомства, каже радник міністра Антон Геращенко. І додає, більше варіантів немає. У кабінеті заступника Арсена Авакова знайшли вмонтовану у двері відеокамеру, яка мала постійне живлення від електромережі, і передавала інформацію по радіоканалу про все, що відбувається у кімнаті. Зараз МВС перевіряє усі свої кабінети і буде порушувати кримінальну справу. Це не зважаючи на те, що сьогодні в мене проходить і я проводжу, і працюю по питанням, які носять державну таємницю, які питання стосуються зброї, які питання стосуються фінансових операцій, інших відправка наших батальйонів на ВАТО. Буду звертатися до прокуратури про те, щоб провести всебічне розслідування. Тут ми вже в себе будемо проводити розслідування, хто і як могли попадати ці люди. Це недоброжелателі Сергія Чеботаря, яких він увольняв з Міністерства внутрішніх справ, в тому числі, які працювали на найвисоких постах в даному міністерстві. Він славиться своїм жорстким підходом до тим людям, які не повинні працювати в МВД. В цьому є багато ворогів. Другий варіант – це Служба безпеки України проводила свої оперативні мероприятия, на які вона повинна була отримати необхідні розрішення судів, необхідні санкції прокуратури. Третій варіант – це зроблено іноземними розвідками. Знов вимагають розслідування справи про загибель легендарного лідера народного руху В'ячеслава Чорновола сьогодні. У чергову річницю від дня його народження громадські активісти. Це тільки одна з вимог, які висувають пікетувальники Генпрокуратури, каже Юлія Шост. В'ячеславу Чорноволу сьогодні виповнилося б 77. Він загинув у березні 99-го року в автокатастрофі на трасі Бориспіль-Золотоноша. Тоді слідчі казали, це просто нещасний випадок. Але рідні соратники колишнього очільника народного руху упевнені – це було політичне убивство. Сьогодні його син Тарас Чорновіл стверджує, якби тоді загибель його батька розслідували як належить, не було б ані справи Гонгадзе, ані багатьох інших бід. Кожен раз, коли до цієї справи доходить, треба починати дуже глибоко копати. Треба починати дуже серйозні допити багатьох високопосадовців, включаючи колишніх президентів. У квітні цього року, розповідає Тарас Чорновіл, апеляційний суд Київської області скасував чергове закриття справи його батька.
і направив до Генпрокуратури із зобов'язанням розслідувати її за статтею «Замах на державного діяча», оскільки така стаття підслідна саме цьому відомству та СБУ, а не міліції. І прокуратура, на превеликий жаль, кілька місяців протримавши справу у себе, відправила її знову до міліції. Це означає, що знову повторюється те, що колись зробивши генерал Кравченко, колишній міністр внутрішніх справ, під час каденції якого били В'ячеслава Чорновола. Це знову спрямовування, що це була звичайна аварія, нічого іншого не відбулося. Ми хочемо сьогодні нагадати генеральному прокуророві, що це так не можна поступати з тими справами, які не просто резонансні, але від розв'язання, нерозв'язання яких дуже багато що могло змінитися в Україні. Разом з Тарасом Чорноволом під стіни прокуратури прийшли з півсотні рухівців і представники громадських організацій Майдану. Я хочу, щоб прокуратура хоч щось робила, а не робила вигляд, що вона щось робить. Особисто я стою, щоб розслідували справу Чорновола. Мені дуже болить за це. Активісти також вимагали назвати імена тих, хто винний у побитті студентів і вбивствах на Майдані минулої зими. Як я вважаю, то вона закриває очі на це. І вона це не розслідує. Скільки вже пройшло рік? Майже рік пройшов, а за Небесною Сотні навіть нічого не змінилося. Ні снайперів не знайшли, нікого не знайшли, хто вбивав Небесну Сотню. Ми не можемо втручатися в хід розслідування, це секретна інформація. Але ми кажемо, якщо на сьогодні є результати розслідування, на якому етапі ви знаходитесь, будь ласка, щотижня виходьте до преси і кажіть, за тиждень ми просунулися в кожній справі на стільки-то кроків, але ж ця робота не ведеться. Після зустрічі з посадовцями ГПУ Тарасу Чорноволу нібито пообіцяли, що створять оперативну слідчу групу, яка працюватиме над справою його батька. А громадським активістам запропонували оформити інформаційний запит. Юлія Шост, Алі Карімов. Новини ЮБР. Малайзійський Боїнг на Донеччиною збили бойовики. Нові докази того знайшли нідерландські журналісти. Але з міркувань безпеки фото не публікують. Медійники запевняють, автентичність знімків перевірили експерти. Росія тим часом і далі гне свою лінію. Слідчий комітет нібито допитав українського військового, який нібито перейшов на російський бік. І той розказав, Боїнг міг збити український Су-25 і навіть називає ім'я льотчика – Владислав Волошин. Свідку хочуть надати захист, каже Москва. Нагадаю, раніше невідомий свідок нібито сам прийшов у редакцію російської газети і дав інтерв'ю. СБУ чергові російські заяви називає фейком і навіть не коментує. Росіяни ж роздають інтерв'ю охоче. Его показаниям он лично видел, как перед вылетом самолет Волошина был снаряжен ракетами воздух-воздух типа Р-60, которыми в обычных условиях при осуществлении боевых вылетов самолеты Су-25 не снаряжаются. Как рассказал свидетель, в подобном снаряжении самолетов просто не было никакой необходимости, потому что у представителей народного ополчения на вооружении, естественно, не было никакой авиації. У Сполучених Штатах полісмен знов застрелив темношкірого підлітка. Кубинський шпигун повернувся із 16-літнього ув'язнення до вагітної дружини. А компанія Sony випускає такий скандальний фільм про вигаданий замах на Кім Чен Іна. Далі про усе це Ярослава Марущенко. У Сполучених Штатах у передмісті Сент-Луїза на автозаправці поліція застрелила чорношкірого підлітка. Правоохоронці твердять, молодик націлив на них зброю. Відтак поліцейський був змушений стріляти. Одразу після інциденту на місці події з'явились люди, які почали вигукувати проти поліцейських образливі гасла та ще й пограбували крамницю. Цього разу перестрілка сталася знову неподалік від того місця, де у серпні поліція застрелила ще одного темношкірого юнака. Правоохоронців не покарали, і це призвело до численних демонстрацій. Тим часом у Лос-Анджелесі вирішили оснастити поліцію портативними записувальними пристроями. Натільні відеокамери носитимуть близько 7 000 поліцейських уже наступного року. Усе для того, кажуть правоохоронці, щоб бути відкритими, а ще завжди мати відеодокази у суперечливих ситуаціях. Із 16-річного американського ув'язнення повернувся кубинський шпигун до вагітної дружини. Влада штатів посприяла, аби Херардо Ернандес та його кохана Адріана змогли організувати штучне запліднення. Виборював ту можливість для пари особисто американський сенатор. А побачення у в'язниці, де перебував кубинець, були заборонені. Обмін засудженими став можливий після потепління відносин між Гаваною та Вашингтоном. Тепер Херардо отримав свободу. А за 2 тижні чекає на народження донечки.
Одна з відомих кінокомпаній таки вирішила випустити комедію про вигаданий замах на лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Щоправда, з обмеженим кінопрокатом. Уже завтра фільм почнуть демонструвати у кількох сотнях незалежних та артхаусних кінотеатрах. У кінокомпанії сумнівалися, бо постійно зазнавали кібератак. Прокатники отримували погрози. Хакери виклали особисте листування керівництва компанії, викрали дані тисяч співробітників кіностудії, влаштували й інші капості. У цьому підозрювали вихідців із Північної Кореї, але там від кібератак відхрещувалися. Проте розкритикували саму стрічку, ще й похвалили хакерські напади. У самій комедії розповідається про двох американських журналістів. Ті вирішили взяти інтерв'ю у північнокорейського лідера. Їх вербує ЦРУ, щоб кореспонденти ліквідували керманичі. До речі, президент Барак Обама привітав рішення кінокомпанії таки показати фільм. Ярослава Марущенко, новини UBR. Президент звільнив 78 голів райдержадміністрації 18 областей України. Найбільше звільнених у західних областях. У Івано-Франківській – 11, і по 7 у Тернопільській, Рівненській областях і на Львівщині. Реформи в МВС. Уже навесні ДАІ у Києві зникне, замість неї з'явиться нова патрульна служба. Бажаючих закликають до тестування і подальшого вишколу навіть через соцмережі. А слідом за столицею патрульні служби створять і нарешті території України. Саме це свого часу зробила колишній очільник МВС Грузії Ека Згуладзе, яка віднедавна стала заступником українського міністра внутрішніх справ. На Тернопільщині чужих дітей не буває. На ковзанку запрошують дітей-сиріт місцевих інтернатів. І малечу, яка живе у родині, але втратила житло, втікаючи з батьками від війни. Олена із сім'єю поїхала з Криму після анексії. Жінка каже, у рідному Сімферополі залишилися й друзі, і рідні. Але з вибором вона не вагалася, бо переконана, якщо в Україні є проблеми, то зараз у Криму їх ще більше. У Тернополі переселенців зустріли тепло, тож тепер вони вже не бідкаються, що живуть далеко від дому. В принципі, морально тут гораздо проще. Тобто, не починає, мабуть, вот з времен Майдана, потом эта аннексия. Ну, то есть в таком напряжении жили, что вот просто уже заметили, что улыбаться начали уже только когда приехали сюда, наверное, месяца два пожили, вот немножко отпустило. Сьогодні якомога більше сміятися вирішили разом з шестирічним сином. Михайлик на лід вийшов уперше. Падав багато та вже звик до цього. Він уже чудово катається на роликах. Ви десь раз падали, що я іноді витримував скорість і їхав з нормальної скорості. Я вже навчався кататися на скейті. Міш, ти не вчився кататися на скейті, а на лижах катаєш. А зато я вмію. А на чим ти ще вмієш кататися? На лижах. Ні, я Таня. Я ще на льду вже навчився. А ще на роликах. Таке свято для малих переселенців організувала тернопільська міліція. Правоохоронці вирішили, що ті, хто покинув свої домівки, як у зоні бойових дій, так і в анексованому Криму, повинні мати можливість безкоштовно розважитися під час зимових канікул. Ви бачите, що знаходиться біля 40 дітей, які... Це діти в основному є переселенці із зони проведення антитерористичної операції, це Донецька, Луганська область. Діти, батьки погодились на таку акцію і, відповідно, діти зможуть сьогодні безкоштовно покататися на коньках. Також на ковзанку з міліціонерами запросили вихованці будинків-інтернатів. Дітлахів, позбавлених батьківського опікування. Майже всі вони ніколи раніше не стояли на ковзанах. Навчання хоч і лякало, але усе вийшло. Ну, нам перше сказав директор, що ми йдемо на каток. Ми зраділи і ми дуже нетерпінням чекали сьогоднішнього дня. То я тут перший раз. Страшно, дуже страшно. Каталася малеча у Тернопільському льодовому центрі. Його співробітники з радістю відгукнулися на пропозицію правоохоронців та надали можливість батькам та дітям, які полишили свої домівки на сході України та у Криму, увесь день провести на ковзанах. Поки що це все, але інформація про події в Україні і світі надходить до нас постійно. Не перемикайте, будьте з нами, вам варто знати більше.